В принципі, експериментальний склад. Нас не було змоги поставити всіх футболістів, тому що велике навантаження було 2 дні назад. А заодно і подивилися наш найближчий резерв. Самі бачите, який він. Так що тут нічого дивного нема. Зоря – організована команда. Там то могло з Чорноморцем пройти, з Лічівцем, а тут такі номера не проходять. Тому нічого дивного нема. Ще раз повторюю, в нас просто не було сьогодні змоги поставити всіх, тому що в нас всього 4 захисника, і ми їх десь поберегли сьогодні, тому що, не дай Бог, якась травма, і в нас просто нема виходу. Сьогодні захисники саме, напевно, їхні помилки, через це було пропущення обидва? Звичайно, там молодий Сватогарев, на жаль, він провів не найкращий матч, і то відчувалося. Задня лінія у нас сьогодні, будемо так говорити, не вирочена. Після Наполі, де переважно доводилося оборонятися, сьогодні потрібно було бігти вперед і, можливо, десь от не вдалося переналаштуватись на цю гру в атаку? Так, на початку гри було пару моментів, і, можливо, ми б забили, була б друга гра, але справа не в тому. Дуже багато м'ячів губили в центрі поля. І що Гама, що Безус, Матеус практично не грав півроку, ми дали йому можливість сьогодні проявити себе, тому що в четвер хочемо, щоб він хоча б був в запасі, тому що у нас також там буде невеликий вибір, але основний склад, в принципі, приділився на четвер. Втрата другої позиції у чемпіонаті – болючий удар? Знаєте, щоб грати на 3 фронти, треба мати абсолютно рівноцінних 2 склади. Тому нічого, то треба реально дивитись на речі і не робити з того проблем. Є от Ліга Європи, значить треба всі сили кинути на